поговоримо про астрологію, про місячне та сонячне затемнення у нашій наступній рубриці «Актуальний сюжет». Будеться унікальне сонячне затемнення. Саме 21 серпня воно триватиме цілих півтори години. Іншого разу таким же довгим воно буде аж у 2035 році. До того ж, сонячна корона буде в декілька разів більшою, ніж зазвичай. Пік затемнення припаде на 21 годину 10 хвилин за київським часом. Але так, ви правильно подумали, Україна, на жаль, спостерігати історичну подію не зможе. Більше пощастило мешканцям США. Вони побачать повне Solar Eclipse. Хоча астрологи та езотерики попереджають, що незалежно від того, бачать люди приховане сонце чи ні, все одно це явище впливає на фізичний, емоційний та енергетичний стан людини. Взагалі затемнення часто густо використовуються у фентезі. Смотри, лунне затмення. Помніш? Письмо тьоті, коли луна зайде в тінь землі. Магічних обрядах та практиках, згадуються в різних віруваннях. В період до затемнення багатьом сняться віщі сни, на які треба звернути увагу. А сьогодні експерти рекомендують зберігати спокій, не вживати алкоголю, не приймати важливих рішень, не брати участь у масових заходах, а також відкласти медичні процедури. Одразу після затемнення бажано прийняти душ. А ось тиждень після затемнення називають періодом активності і творчості. А про те, як насправді впливає це затемнення на миколаївців, поспілкуємось з нашим ранковим гостем. До нашої студії сьогодні завітав астролог Олександр Дудюк. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго дня. Ми дізналися такі, можна сказати, голосномовні слова, міфи про те, як повпливає затемнення на миколаївців, на українців, взагалі на світ. Хотілося б від вас, як від експерта, дізнатися, чи дійсно варто прислухатися до цього, варто прийняти душ після затемнення, не приймати якихось важливих справ, і взагалі, як сонячне затемнення впливає на людину. Нас це дуже повеселило, особливо з душем. Я хочу сказати, що сюжет, він містить собі десь 50% правди, 50% вигадок і міфів, як ви вже сказали, щодо цього. Просто треба сказати, що таке затемнення. Фізичне затемнення – це перехрестя з точки зору спостерігача Землі, орбіт Луни та Сонця, спостерігача Землі. І в певний час Луна закриває Сонце від Землі. І, як вже було сказано, ну, по моїм даним, затемнення точно відбудеться в 21.25, не 10, 25, хоча вже з 18-ї години фактично воно вже починається, так, і триває до 12-ї ночі. Затемнення завжди традиційно вважали чимось містичним, поганим і так далі. Насправді це таке теж спрощене уявлення, тому що затемнення – це сонячне саме затемнення, це концентрація, велика концентрація енергії і її трансляція. І вже як люди цим скористаються, так і відбувається. Що стосується особисто сонячного затемнення, а не місячного, то тут варто сказати, що відбувається заряд енергії, який може у деяких людей потім протягом багатьох років розвиватися. Так вважається, що в середньому до 3 років певний цикл, який закладається під час місячного затемнення, які процеси розпочинаються, це своєрідне зерно. Воно посаджено, і там потім кожні 9 місяців певні етапи – зростання, розвиток, досягання піку і увядання. От. І, скажімо, люди, які починають бізнес, чи починають там, ну, я не знаю, там тривалий курс лікування, чи якісь процеси, вони в цей день можуть прийняти рішення для себе. Чи може не в цей день, а приблизно. Фактично затемнення діє за 2 тижні до його фізичного початку і 3 місяці ще після. Тобто сама подія, яка може відбутися, да, вона може цей діапазон бути. І недаремно кажуть, що затемнення часто пов'язані саме з драматичними подіями, тому що це накопичення енергії локально виливається, буває в якісь катастрофи чи стреси і так далі. Наприклад, теракт в Барселоні якраз пов'язаний цим сонячним затемненням, він спрацював на упередження, тому що спочатку був Марс, перед якраз Сонце транзитом проходило через Марс і так далі.
Я хочу заспокоїти всіх наших людей. По-перше, з точки зору, якби для України це затемнення, по-перше, його не буде видно і воно менше впливає. З іншого боку, воно трапляється якраз перед Днем Незалежності України. Цього року нам пощастило, конфігурація на небі більш-менш позитивна, так що складнощів не буде. Скоріше за все, ми стоїмо на порозі якихось нових етапів змін, позитивних змін. Причому, враховуючи, що аспект відбувається трин до ретроградного урану цього затемнення, значить, в нас відбудуться швидкі зміни, які прийдуть до нас раптово або незвичайно. І таким чином, що нам вже не буде чим опиратися, доведеться сказати, добре, нам треба щось робити вже в цій ситуації. Так що я в цьому питанні оптиміст. І, скоріш за все, будуть задіяні якісь питання, пов'язані з банківським сектором, mm-hmm. страхуванням, з іпотекою, з нерухомістю, ринком землі. Я так вважаю, що це дасть початок саме зняттю мораторію на продаж землі, і це питання нарешті ми будемо розглядати. З точки зору гороскопу України, воно принципово для України. В тому числі, я як людина професійно займаюся об'єднанням громад, я можу сказати, що саме ця ситуація якраз от показує, що новий законопроект для розпорядження громадами, межами поза територіями, теж він по затемненню впливає таким чином. Що стосується кожної людини, треба сказати, що відповідно до гороскопу, особистого гороскопу, туди, куди і трапляється затемнення, так воно на неї впливає. 100% воно впливає на людей, які народилися найближчими днями, тобто за 2-3 дні до затемнення, 2-3 після. Так? Тобто всі люди, що наприкінці лева, на початку діви народилися, на них це впливає. А ось для людей, які планують якісь великомасштабні події в своєму житті, також у найближчі дні до затемнення, на них це також впливає? Фактично, дивіться, це як сонце, да, може так порівняти таку аналогію. Воно світить, а кожен може розпорядитися цією енергією, як хоче. Хто вийде позагорати. От. Але треба дозувати, щоб не згоріти. Да. Комусь навпаки не вистачає, він в південні півкулі, а там зима. Комусь не подобається сонце, він дочекає вечора і так далі. Тобто є енергія. А як людина її розпоряджається, вже залежить від нього. А особистий гороскоп – це такі своєрідні двері, які відкривають персональний поток і направляють фактично всі люди, які народилися на стиках знаків зодіаків, на них це буде дуже сильно впливати. Але особливо оці наприкінці лева, на початку діви. Да? Ну і в тому числі, я так думаю, що велика вирогідність, що для раків і Терез так само досить впливово буде, тому що в цей сектор потрапляють ще, можуть бути їх особисті планети, такі як Меркурій, Венера, теж впливатимуть на їх. Так що, в принципі, нічого поганого, все нормально, плануйте діяльність свою. Тільки так, що передбачено, тому що Луна, яка закриває Землю, в затемнення вона свідчить, що наслідки можуть бути непередбачуваними. Тому людині в затемнення, саме головне, потрібно дуже ретельно вивіряти всі свої кроки і передбачити. Подія може відбутися через 9 місяців, але закладено може бути цей період. Хотілося б поговорити детальніше про знаки зодіаку, про гороскоп для кожного знаки зодіаку, як на них повпливає це затемнення і як воно повпливає саме на миколаївців. Миколаївці нічим не відрізняються від українців в даному питанні, тому що затемнення – це глобальний вплив. Так що, в принципі, так і для американців, хоча він сильніше буде вплив, але в цілому, так що тут різниці ніякої нема. А що стосується знаків зодіаку, я вже сказав. Тобто люди, які народилися в першу чергу на межі знаків, вони вперше, найсильніше відчують цей вплив, так? І ті, у кого в їх особистих гороскопах, саме в цих зонах знаходяться якісь планети. Це треба дивитися по індивідуальних гороскопах. Багато хто вважає, що якщо загадати бажання під час сонячного затемнення, воно обов'язково збудеться. Що ви можете сказати зі сторони такої наукової частини астрології? Як я вже сказав, що це виплеск енергії, так? І важливо, як людина цим скористається. Можна побажати, але нічого не робити. Угу. Астрологія каже, що крім сонячних, космічних енергій, людина має сама їми розпоряджатися, щось робити. Тому зірки можуть благоволіти. Але якщо людина сидить і чекає, що їй впаде, то воно не відбудеться. Тобто треба це все поєднувати. А ось як правильно розпорядитися цією енергією? Можливо, декілька порад для наших телеглядачів, щоб вони сьогоднішнє затемнення дійсно зустріли так, як треба, і розпорядилися саме у нужне русло. В душ 100% треба ходити, незалежно від затемнення. А
Дійсно, якщо, ну, з точки зору, що це досить інтенсивний енергетичний вплив, то не завадить дійсно проводити якісь там години в спокої, там, в молитвах, в медитаціях, просто подивитись там на море чи на ліс і так далі, щоб заспокоїти свою душу і знову ж таки прийняти рішення свідомо, плануючи, не роблячи різких рухів. Оце саме головне. Хотілося б ще раз нагадати нашим телеглядачам, коли вони можуть очікувати енергію від сонячного затемнення, так як, побачите, ми його не зможемо, але підготуватися все ж таки варто. Вони вже відчули два тижні тому, як воно розпочалося, і воно інтенсивно буде ще до 3 місяців тривати. Тобто у нас є час, щоб підготувати себе до всього найкращого. Так, звісно. І ще я хочу сказати, що події, які будуть закладатися, вони триватимуть приблизно 3 роки, а наступний раз затемнення саме в цьому градусі відбудеться через 18 років, 7 місяців, 11 годин. Так що, хто дочекається, хто прогавить свій час цього разу, підготуйтесь, будь ласка. Що ж, дорогі наші телеглядачі, готуємось, маємо на це час. Нагадуємо, що сьогодні до нашої студії завітав астролог Олександр Дудюк.